Привіт, друзі! Сьогодні в мене чергова розпаковка продуктів, які я купила в супермаркеті Іспанії. І це мені коштувало 23 євро. Так, починаємо. Це такі якісь пундики, не знаю, вони такі, бачите, м'якенькі. Їх тут 9 штук. Коштує євро 70 за 9 таких от булочок. Далі. 3 банана. Банани по 1,5 євро за кілограм. Далі такий один йогурт купила. Він коштує євро 30. Це я по пам'яті згадую. Так, один такий помідор. Бачите, він такий, ну, досить такий велетенький. От так. В руку, якщо його взяти. 2,39 за кілограм. Далі. Це вершкове масло. Мені воно дуже зручно. Коштує це євро 90. Їх тут 12 упаковочок. Бо я вершкове масло не дуже часто вживаю. І воно просто в пачці, воно псується. А тут дуже зручно на один раз пакуночок такий. Так, це в нас чорні помідори. Ну, вони ще трошки зелені, але в Іспанії так завжди. Бачите, трошки недозрілі. Бо якщо помідори дозрівають в теплиці, де вони вирощуються, то їх просто вже викидають. А в магазини, на склади йдуть отакі зеленуваті. Для того, щоб вони не псувалися по дорозі і в магазині. Завтра, післязавтра вони вже будуть пригодні до вживання. Доволі смачні. Наступне. Полуниця. Полуниця подорожчала, коштує вже за кілограм 4,60. Оце в мене тут 477 грам, 2,19 коштує полуниця. Тож ціна, бачите, в Україні тільки починається полуниця, а в Іспанії вона вже закінчується і ціна вже росте. Так, це лохіна. Тут її, якщо я не помиляюся, 500 грам. І коштує 500 грам лохини 4,99, ну 5 євро, можна вважати. Далі. Так, це такі, ну, до кави можна використовувати. Воно таке смачне. Якщо хто знає, то схоже на молозиво. Хто їв, то знає, що це таке. Тут їх, скільки їх тут, 9 штучок. І коштує це 3 євро. Ну, зручно. Ранком з кавою дуже зручно. Одна штучка така, вона 100 грам. Ця штучка. І з кавою нормально, їй вистачає на декілька годин. Можна не їсти. Пару годин можна не їсти. Взагалі вона ситна. Так, і наступне, що у нас тут останнє. Так, це заморожені кальмари. 5 євро вони коштують, 475 грам. Маленькі кальмарики, вони порізані, вже почищені. Дуже зручно їх готувати. Тут видно. Так, ну і, власне, все. Оце мені обійшлося 23 євро 69 центів. До зустрічі. Запитуйте, якщо кому щось цікаво по цінах, я підкажу, що по Іспанії, що по чому. Чекаю ваші запити. Питання. Ну, звісно, що вподобайки, що я зря це все знімала та купувала. До зустрічі.